На вулиці Гагаріна розташована одна з камер відеоспостереження обласного центру, розповідає інженер із обслуговування міської системи відеоспостереження комунального підприємства «Хмельницькінфоцентр» Андрій Свінціцький. Ця камера охоплює кут зору близько 45 градусів, вона бачить встановлений смітник і контролює обслуговування цього смітника, і щоб люди не вибрасували поміж нього сміття. Камери використовують для контролю за благоустроєм і збереження міського майна. Камери постійно працюють в режимі 24/7, тобто цілодобово. Термін зберігання інформації складає близько місяця. Це вимога у нас поліції для того, щоб можливо було підняти старі записи якісь і перевірити цю інформацію. Зараз на системі підключені як громадські камери, які надала нам громада, в тому числі наші камери, які ми вже самостійно встановлювали, а також камери, які розпізнають автомобільні номери для того, щоб контролювати обстановку при в'їзді в місто. Це в нас камера ЦУМу, їх багато, їх близько 5 штук по всьому периметру. Їх безкоштовно надав керівник цього підприємства, він вважає, що це необхідно для забезпечення безпеки громадського порядку. На даний момент в Хмельницькому встановлено більше сотні камер спостереження, каже заступник директора комунального підприємства «Хмельницькінфоцентр» Валентина Андріїшина. Але, за її словами, цього недостатньо, аби міська система відеоспостереження була ефективною. Для того, щоб охватити всі потреби, які на сьогодні і бажання правоохоронних органів, це близько 500 камер. Заплановані кошти на придбання серверного обладнання і програмного забезпечення – це 1 300 000, який вже відбувся тендер через портал Прозоро. Визначено вже переможця цього тендеру, і я думаю, за 2 місяці в нас буде все ж таки встановлено ці сервера і буде налаштовано програмне забезпечення. Валентина Андріїшина каже, система відеоспостереження допомагає правоохоронцям та комунальним службам Хмельницького. Те, що було пошкоджено фотографії Героїв Небесної Сотні, якраз і та камера, яка встановлена на школі мистецтв, вона допомогла розкрити цей злочин і виявити того якраз порушника, який це вчинив. У роботі поліцейських відеоспостереження грає допоміжну роль. Вони фіксують факт чинення правопорушення на перехрестях, що є доказом винуватості водія, який, наприклад, здійснив дорожньо-транспортну пригоду. Також допомагає в розшуку автомобілів, які зникли з місця пригоди. Переглянувши ці камери, можемо встановити маршрут руху цього автомобіля та його характерні ознаки, та навіть номер саме транспортного засобу, який здійснив місця події. Камери відеоспостереження можуть розцінювати як втручання в особисте життя хмельничан. На законодавчому рівні це питання не врегульоване, каже адвокат Андрій Якимчук. Тут є певні особливості, проте, як свідчить практика європейських країн, дані відеокамери встановлюються, але місця, де проводиться зйомка саме такими відеокамерами, ці місця позначаються заздалегідь, що там буде проводитись відеозйомка. А також на національному рівні визначається уповноважений орган, який контролює саме розташування цих відеокамер спостереження, а також контролює питання зберігання та використання даної інформації. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр.